той, хто клеймає. Так. Значить, активісти Донецької Харкова зібрали допомогу для вояків наших і передали сюди, до нашого табору, всі ці речі. Тут є мішки, засоби особистої гігієни, трохи їди, кабель для обладнання електрики. Значить, готові, сказали, допомагати надалі, аби вояки захищали неньку Україну. Разом із спецпризначенцями і військовослужбовцями Збройних сил до боротьби із сепаратистами та ворожими диверсантами долучилися підрозділи Національної гвардії України. За останні декілька діб гвардійці спільно із іншими силовиками вже звільнили від екстремістів приміщення телецентру на околиці Слов'янська. Так звані мирні протестувальники тримали у страху співробітників центру та використовували захоплені приміщення як позиції для снайперів. Явно провокаторы, ребята, которые сказали, что мы никого не выпустим. Потом сказали, что мы выпустим только ВДВшников, если они сдадут оружие, а Национальная гвардия остается. Ну, то есть нас, так понимаю, собирались убивать. Видимо, очень дорогие. Набежали местные населения, блокировали нас. Непонятно зачем. Значит, ну, соответственно, наши ВДВ, ребята, герои, что они не сдали никого, ни одного человека. Мы сели по бортам и... Було рішено, то есть місцеві жителі попросили, щоб вистрілили боєкомплекти в воздух. На цей час в районі конфлікту відновлено трансляцію українських каналів та взято під контроль важливі стратегічні висоти безпосередньо поблизу телецентру. У сепаратистів вилучено чимало трофейної амуніції, боєприпасів та зброї. Дмитро Петрович зустрів війну ще неповнолітнім. Тоді були такі часи, і у питаннях захисту батьківщини вік не мав жодного значення. Ось нашу дивізію везли на оборону Києва. В це время німці прорвали оборону і танки переправили через Дніпр. Нашу дивізію послали, щоб встановити прорвавшихся німців. І оказалось так, що ми тільки встигли зайняти оборону, а вони в танки німецькі, колони, зайшли в тил нашої дивізії. Ну і почали відступати. Підрозділ попав під шалений обстріл. Бойового побратима, на той час старшини Стаднюка, було поранено. Та боєць не розгубився. На своїх плечах ніс у тил товариша. Із колони танків, танк один німецький відкололся і почав двигатися на нас. Ми лежимо на відкритому місці, де ні окопа, нічого вже нет.
метров за 40-50 остановился и начал нас обстреливать. Я значит, в землю уткнулся носом. Пули передо мной прямо в пыль, значит, глотаю. Он пострелял, потом, видимо, видит, что надо дальше отойти. Отошел назад и на большой скорости мчится и думаю, что сейчас, сейчас раздавит нас все. Первый бой, и никто не будет знать, куда я делся. За кілька кроків до воїнів танк зупинився. Відчинивши люк, з багатотонної броньованої машини визирнув німецький офіцер. Проте радянський солдат і тут не запанікував. І з люка виходить, піднімається німець, білобрисий німець з пістолетом і кричить «Русском-ком». Значить, вирішив, що надо, можна нас плен взяти вот так. Ну, я прицелился к нему, я хорошо стрелял, уже был ворошиловским стрелком. Выстрелил в него, и, видимо, он его застрелил, и тяжело ранен, потому что он сразу опустился в люк, и танк тут же развернулся и ушел. Ось таким було перше бойове хрещення Дмитра Стаднюка. Тоді весь досвід здобувався у справжніх боях. Чи не найважче доводилось льотчикам? Повітряні аси Люфтваффе мали сотні годин нальоту та добре оснащені літаки. У нас же цього не було, поки не з'явився Іл-2. І навіть незважаючи на те, що частенько повітряне судно з технічних причин могло вийти з ладу, німецькі льотчики боялися його найбільше. Тому й називали Іл-2 відповідно. М'ясник, м'ясорубка, залізний Густав, чорна смерть. Керував таким літаком і Анатолій Гордєєв. Я збив 6 самолітів при супроводженні штурмовиків. Ця задача дуже складна, тому що штурмовик вважався самим опасним самолітом для противника. Не случайно німці прозвали його «Чорною смертю». Вот. И каждый ас немецкий стремился иметь на боевом счету этот штурмовик. Поэтому мы вели оборонительные бои, спасая штурмовиков от атак истребителей противника. Коли почалася війна, Анатолію Миколаївичу було 19. У 41-му сержант, у 45-му отримав звання капітана. Вражаюче кар'єрне зростання, скажете ви, можливо. Проте нагороди і визнання тоді отримували ті, кому вдалося залишитися живим після бою. І саме їм довіряли відповідальні посади. Щасливчики, які таки дочекалися перемоги, зустрічали її по-різному. Наш аеродром був Фюрстенвальде, 35 кілометрів восточної Берліна. И вот утром я услышал стрельбу и подумал, что-то случилось. Тоже, значит, поднялся, думаю, наверное, какая-то немецкая часть эсэсовская напала на аэродром. Оказывается, везде кричат «Победа, победа, победа!». Ну, я тоже по обойму выпустил из своего ТТ. Я был ранен под Кенигсбергом. И попал в госпиталь в тяжелом состоянии, лежал в госпитале. В это время поднялась колоссальная стрельба какая-то. Зашли медсестры с носилками и сказали, давайте мы вас несем в подвал. Я сказал, не трогайте, мне двигаться нельзя, я плохо себя чувствую. Они ушли. А через 5 минут, через 10 виявилося, що це стріляли по поводу победи. Сьогодні кожен ветеран згадує про ті часи зі сльозами на очах і стверджує, що перемогти без патріотизму і без вірного товариша просто нереально. На війні саме головне, це щоб відчувати, що рядом з тобою люди, які вірять в тебе, а ти віриш в них. Понимаете, що дружба, особенно у нас, у моряков, это самое главное, что может быть – вера и дружба. Все менше і менше люди згадують про ті страшні часи. Можливо, через те, що і нині в Україні неспокій. Та існують організації, які піклуються про добробут ветеранів. Більшість – це офіцери, це військовослужбовці радянської армії, колишні військовослужбовці і українських збройних сил. Ми традиційно підтримуємо дуже тісну співпрацю з Міністерством оборони і, перш за все, з Департаментом соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони, з творчими колективами. Кожного року Всеукраїнська спілка учасників війни влаштовує вечори пам'яті загиблих у роки Великої Вітчизняної. Лунають пісні тих часів, ветерани згадують своїх побратимів, спілкуються між собою, випивають фронтових 100 грамів. А головне розуміють, що ніхто не забутий і ніщо не забуто.